Однією із найважчих та найвідповідальніших професій, як на мене, є професія лікаря швидкої допомоги. Тут необхідно мати неабияку реакцію та інтуїцію в екстремальних, частіше всього, випадках. Не боятися робити вибір у надзвичайно складних обставинах, коли йдеться про життя людини і рахунок йде на хвилини, а то й на секунди. Потрібні чималі фахові знання, щоб розпізнати ту чи іншу хворобу. Правильно зробити перші кроки і довести хворого до лікарні. Що й казати, це справа для сильних духом і мужніх людей. Олександр Йозефович Надь з Ужгорода. Ось уже 15 років стоїть, і, на нашу думку, це невисокі слова на варті людського життя. Скільки їх на рахунку? Скільки було прийнято правильних рішень, які допомогли відвернути біду? Важко й пригадати. А от люди пам'ятають, дякують, бажають добра лікареві, котрий у скрутну хвилину став їхнім ангелом-охоронцем. Сьогодні Олександр Йозефович зустрів своє 40-річчя, вік зрілого мужчини, який зумів знайти своє покликання, щасливу родину і вірних друзів. З цією важливою в житті датою ювіляра вітають батьки, дружина, донечка Валерія та друзі, яких у ювіляра чимало. Адже Олександр Йозефович має надзвичайно привітну товариську вдачу. Розуміє та поважає людей, відгукується на будь-яке прохання допомогти чи порадити. Завжди енергійний, бадьорий, закоханий у природу і в саме життя. Він наче магнітом притягує до себе друзів. Вміє звабити їх влітку вилазкою на природу до вогнища під зоряним небом із запашним богарчем і печеною картоплею, а взимку – адреналіном на крутих гірськолижних трасах. З нагоди свята, шановні ювіляри, рідні і друзі якраз і бажають вам якнайбільше таких захоплюючих моментів, які відігрівають душу, бадьорять, відновлюють сили після нелегких буднів на швидкій допомозі. Насолоди від життя вам! Нехай ваші мрії та можливості завжди пересікаються, а доля щедро обдаровує приємними несподіванками. Ваша робота нехай приносить задоволення і стократно повертається здоров'ям, подарованим іншим. Душевного миру вам, благополуччя та любові в родині, здійснення всіх заповітних бажань, у здоров'ї і радості багато літ прожити під надійною Божою охороною.